Колеги, всім привіт. Я бачу, тут вже ще до нас долучаються люди, будемо по ходу долучати, але вже будемо починати. Сьогодні разом з Івано-Франківським осередком з компанією Morris Group підготували для вас досить цікавий вебінар. Зараз такий активний час для розвитку, не треба сидіти вдома і витрачати час даремно, тому будемо сьогодні говорити про процесуальні документи. Сьогодні нашим спікером буде пані Оксана Кобрин. Вона є адвокатом, партнером компанії Morris Group. І що дуже цікаво, вона має досвід роботи в суді в Івано-Франківській області. І я думаю, що в кожного виникнуть якісь цікаві запитання. Можете по ходу писати в чат. Також у нас тут є в чаті прикріплений файл з презентацією. Якщо не маєте можливості дивитися на екрані презентацію, радимо її завантажити. Також тож передаю слово пані Оксані, будь ласка. Доброго дня всім. Мене звати Оксана Кобрин, як ви вже чули. І сьогодні ми поговоримо про процесуальні документи, що вони, як їх писати, як не помилятися. Наскільки я розумію, в нас аудиторія студентів, тому для вас мало би бути воно, як сказати, не з наукової дисципліни, не з підручника, а з практики і життя того, як воно відбувається насправді. Насправді ми працюємо вже досить довгий час на юридичному ринку і бачимо те, що дуже часто студенти після завершення такого теоретичного навчання не завжди можуть і не завжди справляються з практичними завданнями. Тому давайте поговоримо трохи про практику. Я звичайно, переглянула ті підручники і те, що було в доступі, тобто ті підручники, які я бачила, і зрозуміла, що вони є дуже формалізованими і практичних порад, чесно кажучи, дуже мало. Але є такі важливі речі, про які треба говорити, і вони стосуються не тільки того, як оформляти ці документи, але і як їх направляти, як їх правильно упакувати, віднести на пошту, відправити. Тобто це все дуже важливі речі. Тому розпочнемо, я напевно зараз просто відкрию презентацію на екрані, просто щоб ви могли бачити. Перш за все, я сьогодні би зупинилася виключно на документах, які є в цивільному, в господарському, адміністративному судочинстві. Поясню чому. Тому що документи процесуальні з кримінального процесу, вони є настільки особливі і настільки відрізняються від цих цивільних форм судочинства, що в них є своя абсолютно інакша специфіка, і ми в них заглиблюватися не будемо. Відмінності, тобто нові цивільно-процесуальні кодекси, вони мають дуже, тобто ті, які зараз існують, вони зведені практично до уподібнення всіх процесів, всіх документів, які відбуваються в різних видах судочинства. Цивільний процесуальний кодекс, господарський процесуальний кодекс, кодекс адміністративного судочинства, вони між собою по нормах і по процесу, по логіці процесу, вони настільки подібні, що дуже багато норм є ідентичні, але є і відмінності. І в залежності від цього є відмінності в тому, які документи складаються і як вони подаються. Наприклад, найбільш поширеною помилкою, яка стосується подання документів до господарського суду по господарському судочинству, це є те, що, наприклад, позовну заяву чи будь-які інші заяви сторона, яка ініціює це подання, має сама направити іншим учасникам процесу. А в цивільному і в адміністративному судочинстві
то ви надаєте просто ще один примірник чи більше примірників, в залежності, скільки є сторін. Ви надаєте ці примірники до своєї заяви, і суд сам їх направляє іншим сторонам. В цьому є відмінність. І це була така дуже типова помилка, наприклад, коли до господарського суду надходили документи з примірниками для іншої сторони. І суд змушений завжди вказувати на те, що це є помилка, що потрібно направляти документи іншій стороні самостійно, з описом вкладеного, потім ці описи додавати до заяв, і після цього тоді вже можна подавати до суду. Тобто це така особливість господарського судочинства, на неї завжди треба звертати увагу. Як ви бачите, от є цивільне судочинство, і здійснюється провадження або наказне провадження, або позовне провадження загальне або спрощене, і окреме провадження. Що таке окреме провадження? Якщо ви вже маєте знати, тобто фактично по окремих провадженнях встановлюються окремі юридичні факти. І відмінність в тому, що подається не позовна заява, відмінність в тому, що немає відповідача, подається, звичайно, заява іншого типу. По господарському судочинству ми маємо те саме наказне провадження і позовне провадження загальне або спрощене. Але є така, що особливість, і окремо розглядаються справи про банкрутство. І загалом до цих справ застосовується процес, господарський процесуальний процес застосовується як позовне провадження. Але є дуже багато особливостей з закону про відновлення спроможності боржника або визнання його банкрутом. І по цьому закону є передбачено цілий ряд інших ухвал і постанов, які не передбачені позовним провадженням. І на них так само треба звертати увагу. Тобто справи про банкрутство, вони дуже специфічні, і в них є свої особливі документи, які не зустрічаються в позовному провадженні. Це, наприклад, справа про визнання боржника банкрутом, ухвала про введення процедури санації. Тобто такі ухвали, така постанова, вона не передбачена позовним провадженням і є дуже специфічною. В адміністративному судочинстві, як ми бачимо, є тільки позовне провадження, загальне або спрощене. Тобто по цих видах, оскільки в цих видах судочинства розглядаються справи за різними правилами, завжди треба звертати увагу, в якому порядку буде розглядатися справа. Позовному провадженні, наказному провадженні, чи це буде загальне провадження, чи спрощене провадження, наперед можна прогнозувати, дивитися. Ну, хоча б приблизно можна прогнозувати. Бо є певні обставини, за яких в будь-якому випадку, наприклад, буде спрощене провадження, якщо це малозначна справа, як це зрозуміло, то треба це враховувати. Відповідно, дуже різні є типи документів. Загалом, моя порада така, що в кодексах є дуже чітко прописані до кожного виду документів, основних документів, є прописані вимоги. Наприклад, що має міститися, які відомості мають міститися в позовній заяві, а які відомості мають міститися, наприклад, в заяві про забезпечення доказів чи в заяві про забезпечення позову. І в процесуальних цих законах потрібно дуже чітко читати і дивитися на ті формальні вимоги, які є прописані в процесуальному законі. Можна насправді користуватися, зараз ця послуга ще недоступна, але коли запрацює ця єдина інформаційна система судів, через яку можна вже зараз, там, наприклад, подавати в електронному вигляді заяви, то мій поки що зараз не працює такий розділ, щоб можна було в цій системі на основі вже заведених бланків, типових бланків і формулярів заяв, клопотань, щоб на основі їх формулювати свої, створювати свої документи і направляти їх до суду. Тобто, ну, такий розділ передбачений по закону, в законі передбачено, що така можливість має бути, але до тих пір ця система, вона не дуже добре працює. І от коли ми, наприклад, зараз намагаємося десь подавати в електронному вигляді чи клопотань,
питання чи заяви, ну, то воно так зі скрипом. Якщо це коротенька заява чи клопотання, то проходить нормально. А якщо треба більш якийсь об'ємний матеріал, то система, наприклад, більше як 5 МБ не пропускає. Тому дуже тяжко подавати, наприклад, якщо є якісь докази і вони об'ємні, їх дуже тяжко подавати. Тобто система в процесі розробки, в процесі тестування до цього часу і будемо надіятися, що насправді зроблять такий розділ, де будуть передбачені всі типові види заяв, клопотань, все, що може подаватися до суду, і на їх підставі можна буде користуватися для того, щоб розробляти за свої конкретні документи. Нас загалом, про що б ще також хотіла звернути увагу, для загального розуміння процесу. В нас є заяви по суті справи. Що означає по суті справи? Це там, де описується взагалі основне, з чим ви звертаєтеся до суду. Це є позовна заява, відзив на позов, потім може бути відповідь на відзив, заперечення сторони і пояснення третіх осіб, якщо вони є в справі. Всі інші заяви – це є заяви з процесуальних питань. Наприклад, заява про призначення судової експертизи, клопотання про відкладення справи, надання будь-яких письмових пояснень по справі. Це вже будуть заяви з процесуальних питань. Тут важливо що? Важливо розуміти час, бо чому важливо розуміти різницю між цими документами. Тому що з введенням оцих процедур підготовчого засідання і встановленням чітких меж, коли можна подавати заяви по суті, що їх можна подавати тільки у підготовчому засіданні, відповідно докази можна подавати тільки у підготовчому засіданні, то треба розуміти, які саме заяви можна подавати власне, в межах цього підготовчого засідання. Тобто всі оці заяви, вони подаються виключно до початку розгляду по суті. Тобто заяви по суті, а потім призначається розгляд по суті. І далі вже, коли призначається розгляд по суті, то можливі заяви тільки з процесуальних питань вже подавати. Під час підготовчого засідань так само можна подавати заяви з процесуальних питань і треба їх подавати. Наприклад, там, про дослідження доказів, про виклик свідка, про відкладення справи і так далі. Але просто після початку розгляду справи по суті, заяви по суті вже подавати не можна. От, і в цьому є така особливість, що треба дуже добре пам'ятати. Дуже часто буває, що сторони, скажімо так, мають труднощі з тим, щоб подати вчасно докази. Буває так, що клієнти пізно звертаються до адвокатів. Тобто і прострочують ті строки, коли б вони могли подати відзив на позов. Прострочують строки, які встановив суд. І це є велика проблема, наприклад, для відповідачів, тому що позивач має час для того, щоб підготувати цей свій позов. А відповідач в нього дуже обмежений термін, тобто там максимум до 14 днів, що він може підготувати цей позов, відзив на позов. Тобто йому треба вкластися в цей термін, щоб якісно і обґрунтовано заперечити проти позову. Я би хотіла зупинитися на якихось таких загальних моментах, тому що кожен документ він буде відрізнятися. Буде відрізнятися за суттю, за формою, за змістом, але що буде у всіх документах спільне. Це в нас є, тобто це є звичайна структура документу, яка має бути дотримана безпосередньо у всіх документах процесуальних. Значить, зверху в шапці в нас має бути назва суду, потім в нас має бути повне найменування сторін, позивач, його найменування, якщо це юридична особа, назва там відповідно товариства чи підприємства. Адреса, ідентифікаційні коди, телефон зв'язку, якщо такий відомий. Така ж інформація має бути по всіх сторонах у справі. Тобто, якщо є декілька позивачів, по кожному з позивачів.
відповідачів, якщо декілька відповідачів по кожному з відповідачів. Далі має бути зазначено розмір позовних вимог, якщо це спір майнового характеру, і номер справи. Номер справи досить важливий. Важливий чому? Тобто зрозуміло, що коли подається позовна заява, номеру справи ще немає, але всі наступні заяви, які подаються, вони вже, тобто вам вже буде відомий номер справи. Номер справи потрібно зазначати, тому що коли цей процесуальний документ, ця заява чи клопотання надходить до суду, воно попадає в святая святих канцелярії суду. І в канцелярії суду, для того, щоб правильно розподілили цей документ і надіслали саме до тої справи, якої стосується, їм потрібно бачити і оцей номер справи. Звичайно, що якщо номер справи не зазначений, то це не є, скажімо так, це не є порушення, так? Тобто це не є обов'язкова вимога, яка там має бути в документі. Цю справу все одно знайдуть, там документ розподілять, але це займе значно більше часу, і номер справи писати обов'язково потрібно. Далі у нас посередині йде назва процесуального документу. Що ми подаємо? Як вона називається? Позовна заява, чи заява, чи це є клопотання, чи це є заперечення, чи це є відзив. Тобто тут посередині ми просто зазначаємо назву цього процесуального документу. Далі структурно, логічно і зазначається виклад фактичних обставин справи, подій, фактів, тобто що стало приводом до того, що людина звертається до суду. Які є факти? Що сталося? Після того викладається логічно-нормативне обґрунтування. А нормативне обґрунтування – це посилання на ті норми права, які використовуються для регулювання тих правовідносин, які виникли з тих подій і фактів, які відбулися, а також посилання на ті норми права, які передбачають, що захист такого права підлягає захисту. Прохальна і резолютивна частина. В кінці йде, бажано її виділяти, щоб було зрозуміло, де саме починається резолютивна частина. Мені нещодавно попала на очі така позовна заява, де резолютивна частина складалася з двох сторінок, і це була майже копія викладу нормативного обґрунтування, і не зрозуміло взагалі, що просить в кінці, тобто яке рішення має прийняти суд. Так? Тобто в кінцевому результаті формулювання оцеї резолютивної частини – це є те, що ми просимо суд. Що суд може зробити? І наперед собі завжди треба уявляти, що якщо суд задоволить мою заяву, то він її задоволить от так, як отут зараз написано. Може бути таке, що суд не задоволить те, що там написано, виключно із-за того, що неправильно написано. Наприклад, наведу приклад. Резолютивна частина, прошу визнати недійсними та нелегітимними збори учасників товариства. Що в цьому неправильного? Звичайно, що збори учасників не можна визнати недійсними і нелегітимними. Можна визнати недійсним тільки ті рішення повністю або в частині, як акт, які прийняті на таких зборах. Тобто і оцей недолік в формулюванні резолютивної частини призвів до того, що суд відмовив у таких вимогах, тому що суд сам змінювати ці вимоги не може. В дуже рідкісних випадках суд десь може вийти за межі позовних вимог і щось змінити. Але це не буває надзвичайно рідко. І якщо є можливість в суду відмовити виключно, тобто із-за того, що неправильно вибрано спосіб захисту, із-за того, що неправильно сформульовано цю резолютивну частину, або що в резолютивній частині бувають дуже різні такі формулювання, які, в принципі, для суду є дуже
проблематичним і розглянути, і вирішити, і задовольнити. Тобто треба собі при формулюванні резолютивної частини поставити себе так на місце судді і подумати, от може бути задоволена така вимога чи ні. Відповідно, є законом передбачені способи захисту, завжди найкраще вкладатися в ті способи захисту, які є передбачені в цивільному кодексі. Відповідно, після прохальної частини у нас йдуть додатки, перелік додатків. Зазначаємо, коли додатки нумеруються, зазначається також кількість аркушів в кожному додатку. Бо, наприклад, це дуже важливо, тому що всі ці аркуші перераховуються, всі додатки перевіряються. Коли заява з додатками приходить в канцелярію, працівник канцелярії їх фізично перевіряє, перераховує, і важливо, щоб збігалася власне кількість аркушів в кожному додатку. Наприклад, якщо у вас додаток – це копії там паспорта, наприклад, то це буде складатися там з двох аркушів, і про це треба зазначати. Або, наприклад, якщо є висновок експерта, то ви знову ж таки зазначаєте, додаток висновок експерта складається з там 25 аркушів, наприклад. І останнє, дуже важливо, це підпис. Підпис, тому що досить часто, як би це не дивно виглядало, досить часто таке трапляється, що документ забувають, просто фізично забувають підписати. Подають в канцелярію, просто забувають підписати. Так, щодо складення документів, як ми будемо розуміти, документ вдалий чи не вдалий? Перш за все, так як я і говорила, нам потрібно дивитися на ті формальні вимоги, які є в процесуальному законі, які ставляться до такого виду документів. Тобто, якщо це позовна заява, значить ми обов'язково читаємо і перечитуємо вимоги, які ставляться до позовної заяви. Я вже 15 років в юриспруденції практикую, і кожен раз перед тим, як позовна заява має йти до суду, я ще раз відкриваю статтю, дивлюся і перечитую, чи є всіх, чи дотримано всіх формальних вимог, що має бути вказано в позовній заяві. В кожному з видів судочинства є окрема стаття, яка передбачає, що має бути в позовній заяві, які мають бути додатки. Що треба в цьому виді заяви зазначити? Не всі, звичайно, види процесуальних документів є чітко описані в законодавстві, але основні з них, ті, що є по суті, вони є описані. Тобто всі процесуальні документи по суті справи, вимоги, які до них ставляться, формальні вимоги, вони є описані. Тому треба бути дуже уважним і перечитувати, обов'язково себе перевіряти. І перечитувати всі ці вимоги, всі пункти процесуального закону. Наприклад, в нас бувають такі випадки, коли хтось там, тобто я бачила, що студенти, які в нас бувають на практиці, що вони не пам'ятають, звичайно, бо це тяжко пам'ятати, але і не дивляться, не пам'ятають, які мають бути вимоги, як це все складається і так далі, але ще і не дивляться на те, і не перевірять там ще раз себе, там свої знання стосовно того, як і що має бути в позовній заяві. Документ завжди дуже добре читається, якщо він логічно структурований. Що я маю на увазі? Тобто в документах потрібно чітко прописувати всі події, як відбувалися, норми права. І тоді він буде, тобто він має читатися так, щоб було зрозуміло людині, яка не в курсі цієї справи. Тобто, умовно кажучи, якщо я перший раз, бо так робить, наприклад, суддя, та, коли приходить там позовна заява, чи приходить будь-яка інша заява, читає, і судді має бути все зрозуміло з тої заяви і з тих додатків, які йдуть до заяви. Тобто, якщо логічно і гарно структурований документ, він допомагає швидше розібратися в цій інформації. Важливо, можна виділяти жирним або іншим курсивом, наприклад, найбільш важливі речі, найбільш, тобто висновки, до яких ви приходите.
на що ви хочете особливо звернути увагу, що є важливо. От. І тоді, якщо є дуже багато матеріалу, то можна ставити окремі, тобто окремі номери, наприклад, для пунктів, розвивати собі на розділи таку заяву і так далі. Але мають бути, тобто, воно має бути все логічно структуровано, а не в переміжку починається від того, що моя бабця колись там мала землю і закінчується тим, що а її внучка потім подала на аліменти. Бо в таких справах тут дуже, дуже важко в такому розібратися. Факти потрібно викладати дуже стисло з посиланням на докази. Що я маю на увазі з посиланням на докази? Наприклад, проста заява, наприклад, про поновлення на роботі. Тобто, якщо ми говоримо про факт, що я з такого-то року по такий-то рік працював на такому-то підприємстві, і далі має йти продовження. Що підтверджується таким-то і таким-то? І відповідно, цей документ, який підтверджує цей факт, наприклад, копія трудової книжки, то значить, ця копія трудової книжки вже має сидіти і вже має бути вписана в додатки. От. Тобто, коли говориться про наводяться якісь факти, їх потрібно прив'язувати до доказів, якими це підтверджується. Чому це важливо? Це важливо для того, щоб той, хто складає документ, розумів, що його доводи є обґрунтовані, і є доказані, і є докази на це. І відповідно бачимо, що, наприклад, отут в мене пропуск, на це я не маю чим підтвердити. То треба сидіти, задуматися і далі подумати, чим я можу оце підтвердити, оцей факт, чим я можу підтвердити. Відповідно, в нас в всіх видах цивільного судочинства потрібно доводити ті обставини, на які ти посилаєшся. І суд завжди звертає на це увагу. Тобто, якщо буде і дуже часто причиною для відмов, є те, що стороною не доведено тих фактів і обставин, на які вона посилається. Дуже важливо, тобто, робити чіткі посилання на ті документи, які підтверджують те, про що ви говорите. Це ж стосується, наприклад, апеляційної скарги, коли готується апеляційна або касаційна скарга. Варто ознайомлюватися з справою, мати аркуші справи, тобто в суді, коли заводиться справа, всі сторінки нумеруються. І ви, коли ознайомлюєтеся з справою, там можна робити фотографії, і є номери аркушів справ. І судді це дуже цінять, коли в заяві, наприклад, є чітке посилання, щоб там не гортати, добре, якщо це один дом, а може бути там справа дуже велика, може бути на 2, на 3, на 10 судів може бути справа. І просто говорити про те, що докази є в матеріалах справи, це зменшує твої позиції, погіршує позиції, тому що ти не можеш чітко сказати, а де ж саме воно є в матеріалах справи. Суд має зараз, тобто суд не може отут зараз стати і ці всі матеріали справи гортати і дивитися, де ж саме це написано. Тому оце посилання чітко на докази. Тобто, якщо це ваші додатки, це на ваші додатки. Посилання, якщо це йде апеляційна, касаційна скарга або інша якась заява з процесуальних питань і на докази, які вже є в матеріалах справи, то найкраще, звичайно, посилатися і чітко писати, що такий-то доказ знаходиться, там, наприклад, аркуш справи такий-то, там, том перший, аркуш справи десятий, наприклад. Це значно підвищує шанси для того, щоб бути зрозумілим і краще підготуватися. Тобто тут видно відразу підготовку, що вона є достатньо проробленою. Тобто ця заява є пропрацьована, а не просто так на коліні написано в коридорі за 10 хвилин. Далі дуже важливо це правильно застосувати спосіб захисту. От, власне, сформулювати резолютивну частину. Тобто, якщо в процесуальному документі погано сформульовано резолютивну частину, то можемо говорити про те, що він буде, тобто, що його можуть не прийняти, навіть якщо там все написано правильно, все написано добре,
але в результативній частині іде неправильно сформульована норма, і це може бути причиною такого фейлу. Наприклад, дуже часто таке буває, що в результативній частині в позовній заяві вказано, наприклад, вказується просто, я наведу простий приклад, позовна заява про стягнення боргу, і в позовній частині може бути написано: прошу суд задовільнити позов. І тут ми бачимо, що позовні вимоги не сформовані, тому що задовільнити позов – це само собою, бо ти звертаєшся до суду. Але де твої позовні вимоги? Тобто позовні вимоги в даному випадку мали бути сформульовані наступним чином. Що прошу суд тягнути з такого-то, назва повна, адреса, ідентифікаційний код, на користь такого-то, повна назва, адреса, ідентифікаційний код, таку-то суму, повністю прописом прописується ця сума. Наприклад, та судові витрати. От. Але дуже просто ці недоліки в резолютивних частинах, які формуються і направляються до суду, вони можуть, тобто, може бути позовна заява повністю обґрунтована, але з позовної заяви не видно вимоги. От в цьому справа. Я хочу зупинитися, ще розказати, як готуватися до складення процесуальних документів. З чого починати взагалі? Момент підготовки, він починається з того, що ви починаєте збирати інформацію про всі факти, які стосуються справи, про документи, які є в справі. Наприклад, якщо я працюю як адвокат, перша розмова з клієнтом у справі, я намагаюся з'ясувати якомога більше інформації, подробиць про те, як що відбувалося, і отримати якомога більше документів. Чому це важливо? Тому що з слів клієнтів виглядає одна ситуація, вони собі якось її уявляють, в них не завжди є правильне сприйняття того, що відбувається, а по документах виглядає все зовсім інакше. Тому деколи буває така ситуація взагалі кардинально, на словах говориться одне, а по документах все виглядає зовсім інакше. Наприклад, якщо клієнт переконаний, наприклад, що він успадкував якийсь будинок, наприклад, за дідусом, що він успадкував цей будинок і говорить, тобто каже, я успадкував цей будинок, а от мій сусід заліз до нас на ділянку. От. А коли піднімаєш документи і кажеш, дайте документи, які підтверджують, що ви успадкували цей будинок, то виявляється, що жодних документів про успадкування нема. Тобто, що він собі думає, що він успадкував, але насправді документів він не оформив або не закінчив оформити. І це все треба перевіряти. Тобто треба... Перше, що має бути, це розмова, збір інформації і аналіз документів. Тобто якомога ширше, якомога більше зібрати документів. Краще зібрати більше документів і потім частину відсіяти, що вона не потрібна, аніж не зібрати їх взагалі. Далі наступний етап, що ми робимо з цим всім. Ми ці всі документи вивчаємо, аналізуємо, маємо зрозуміти, в чому проблема і як її вирішити. І тут треба звернутися далі до нормативки. Нормативки якої? Тобто це може бути перше, до чого звертаємося, це елементарний Google. І дивимося приблизно, які норми закону, якщо ви не знаєте, які норми закону, туди застосовувати. І можете дивитися приблизно з судових рішень, які норми закону застосовуються. Якщо ви точно знаєте, які норми закону застосовуються, то це вже великий плюс. Її треба аналізувати судову практику.
аналізувати судову практику і шукати по запитах в реєстрі, як ці справи, подібні справи, тобто у вас вже має бути розуміння, як про що має бути, наприклад, позов в суд, про що має бути заява в суд, і у вас вже має бути розуміння того, який це має бути позов. Ну, наприклад, неправильно, наприклад, колись видали державний акт на землю людині, і в неї сталося, тобто в тому акту є помилка. Тобто вам, якщо ви не знаєте, на підставі чого, як це виправляти, тобто про що має бути звернення до суду, які норми закону це регулюють, то першим ділом, звичайно, треба гуглити. От, відповідно, у пошуку ви знайдете хоча б якісь посилання на норми закону, і в реєстрі судових рішень також знайдете подібні якісь судові рішення, де згадуються ці обставини. Наприклад, в тому випадку тут потрібно буде, звичайно, в порядку окремого провадження по ЦПК подавати заяву про встановлення такого факту. Далі, тобто аналіз судової практики дає розуміння того, які є підстави і які можуть бути інші документи, щоб довести свою правоту. Або щоб зрозуміти, що може бути підставою для відмови в таких подібних випадках. Ну, тобто, якщо ми, наприклад, зупинимося на цьому прикладі про встановлення, про виправлення помилки, про встановлення факту, наприклад, якщо ви дослідите це по реєстру судових рішень, знайдете подібне рішення, ви можете прочитати і дізнатися, що які інші докази можуть додаватися, і які суд бере до уваги, наприклад, там, паспорт, документи, які подавалися для отримання цього акту, якусь технічну документацію на землю. Тобто, що мається на увазі, що це і, власне, саме та людина, яка вказана в паспорті, і в прізвищі якої, наприклад, зроблена помилка в державному акті на землю. І ця інформація часто призводить до того, що інформація, яку ви отримали, та, що ви дізналися, а потім почитали, подивилися, які норми законодавства, що вони регулюють і що пишуть суди, і які є подібні рішення, що є потреба повторно повернутися до збору матеріалів. Чому? Тому що, наприклад, можна зрозуміти, що тих доказів і документів, які в мене є, недостатньо для того, щоб, наприклад, обґрунтувати і сформувати правову позицію справи. Може бути так, що ви побачите, що по судовій практиці, наприклад, якісь докази беруться до уваги, а якісь докази не беруться до уваги. І треба працювати над доказовою базою. Або, наприклад, може бути так, що ви побачите, які заперечення були інших сторін у тій справі. І розумієте, що заперечення опонентів, тобто по справі можуть бути такі ж самі у вашій справі, або схожі якісь. І тоді вже треба розуміти, як, тобто наперед передбачати, які можуть бути, тобто що може сказати опонент, що той майбутній відповідач може сказати, на що він може послатися. І треба вже на цьому етапі працювати над тим, щоб розуміти, як ми будемо заперечувати проти того, щоб доказати відповідача. І збирати, звичайно, додаткові докази. Тобто в нас, оскільки зараз введена така стадійність процесу, фактично всі докази можна подати тільки до суду першої інстанції і тільки тільки в підготовчому засіданні. Тому збір доказів перетворився на дуже важливу стадію і дуже важливу, тобто, справа просто розсипається, якщо нема доказів. Якщо докази зібрати пізніше, принести, подати до суду, суд може їх не прийняти. Ну, зазвичай не приймає, але треба доказати, чому, тобто має бути якась дуже обґрунтована причина, щоб показати, і чому ти не зміг подати ці докази раніше. Тому робота над доказами, вона є надзвичайно важлива. Тобто навіть якщо ви пишете там звичайне клопотання про відкладення справи, і це вже, наприклад, не перше відкладення, то вам потрібно знову ж таки подбати про докази. А чим же ж я підтверджую, наприклад, що в мене було інше судове засідання,
або що я був на лікарняному. Тобто всі ці докази потрібно дбати наперед і подавати їх до процесуальних документів як додатки. Так, я вже говорила, що писати документи треба дуже, дуже стисло. Правило таке, що більше 3 сторінок читати дуже важко. Тобто інформація, вона не сприймається. Є такі, ну, і працюють ще такі і адвокати, і захисники, які рахують, наприклад, вартість роботи по кількості сторінок. Так? І я бачила такі позови на 160 сторінок, тому що так вигідніше, так? Це неправильно, так не має бути. Тобто позов має бути позовом. Оптимальний розмір позову – це від 3 до 10 сторінок. Якщо справа проста, тобто більше, ніж на 3 сторінки, затягувати це гріх. Якщо ми хочемо дослухатися, кожен, хто подає заяву до суду, процесуальний документ, хоче дослухатися до суду, то дуже допоміжне в цьому буде, якщо буде документ написано стисло, ясно, пронумеровано в сопопунктах, кожне заперечення, кожне прохання, кожен факт, кожне посилання на норму закону. Це буде мати свій позитивний ефект. І, чесно кажучи, судді, коли спілкуються, наприклад, між собою, і завжди мають свою думку про юристів, чи підприємств, чи адвокатів, та, як вони працюють. І є навіть вже такі якісь там, тобто це є питання вже і репутації, як ці документи підготовлені. Тобто, якщо по документах видно, що вони підготовлені аби як, то це викликає або таке нерозуміння ситуації, або розуміння того, що підготовка і самого фахівця, вона є невисокою. От. Деколи таке буває, що немає часу, там достатньо, щоб добре підготуватися, або що, але насправді. Тут враження складається вже на етапі того, як документ оформлений і як він написаний. Тобто, якщо все логічно, грамотно, розумно структуровано, то зрозуміло просто, що той, хто це писав, він розуміє цю справу. Він вже зробив дуже багато для того, щоб суд далі розглядав цю справу. Ще, що хотіла сказати, дуже важливо, якщо клієнт є, наприклад, фізична особа, щоб документи писати в третій особі, і, наприклад, працює від імені фізичної особи там, адвокат чи інший там, представник. Тобто завжди представник не має писати документ від імені цієї першої особи позивача. Наприклад, там позивач, наприклад, там Марія Іванівна, так? Тобто і позовна заява не має звучати так, як я така-то пішла колись там в магазин, а мене там обдурили і продали зіпсований товар. Набагато краще звучить, якщо це буде написано від імені третьої особи. Тобто Марія Іванівна там така-то, такого-то числа, ходила в такий-то магазин, і їй згідно такого-то чеку продали зіпсований товар. А саме? Що це дає? Це дає можливість, тому що суд завжди використовує ті матеріали і ті заяви, які подають сторони. І дуже часто, тобто в рішеннях судів, чи це ухвали, чи це безпосереднє рішення, завжди суд має вказати доводи сторін, тобто що говорять сторони. І коли в заяві викладено все від імені третьої особи, то величезна вірогідність того, що суд нічого не буде перекручувати, а візьме ті доводи з заяви, як сторона сама вважає, тобто як вона сама їх викладає. А якщо воно написано від імені першої особи, то це означає, що ці слова будуть змінюватися,
І може бути так, що буде втрачатися зміст, або не буде написано, власне, того, що для вас є важливим. Тобто, простіше кажучи, для суду, як і для всіх, є простіше з документу взяти готове обґрунтування, тобто на що сторона посилається, аніж самому придумувати, і що брати з документа, а що не брати з документа, для того, щоб написати, якими ж є доводи сторін. Тому що по структурі судового рішення, будь-якого процесуального судового документа, це є сторони, доводи сторін. Тобто суд має вказати, які ж є доводи сторін. Далі вказати норми права, які він застосовує, своє мотивування свого рішення і, власне, саме рішення як резолютивна частина. То в цій частині рішення, там, де доводи сторін, бажано писати так, щоб суд міг дати безпосередньо з вашої заяви, з вашого процесуального документа, скопіювати ті ваші доводи і поставити в рішення, тобто як доводи сторін. Тому треба завжди писати в третій особі. Бо, якщо чесно, в реєстрі судових рішень і так на практиці ми бачили, що суд, тобто все одно беруть, копіюють, але воно виглядає так дуже куметно виглядає, коли це йде в першій особі одна неї. І воно так дуже, дуже, дуже кострубато все виглядає. Далі наступне, що дуже важливо, в документах робити посилання на норми права і на актуальну судову практику. На даний час роль судової практики є просто надзвичайною, тому що деколи в деяких справах ми бачимо, що навіть суд норму права не застосовує не так, як пише норма, а так, як її застосовує судова практика. Тому весь цей пошук судової практики, який ви проводите на початку, вам потрібно використовувати далі в своїх судових рішеннях, в своїх процесуальних документах. Це спрощує так само і роботу суду, тому що суд буде бачити, яка є, тобто практику, на яку ви посилаєтесь. І деколи буває так, що, власне, посилання на судову практику, воно є визначальне. Суддя завжди буде думати про те, як далі його справа, тобто як далі його рішення буде оцінюватися вищими інстанціями. І якщо вони бачать про те, що є судова практика Верховного суду, яка десь в подібних справах говорить отак, то, звичайно, що він буде схильний до того, щоб застосувати цю норму і застосувати ту судову практику, яку ви подасте. Судова практика також дуже важлива, коли готуються апеляційні касаційні скарги. Тобто на даний момент взагалі ще один касаційний введено, і касаційний бар'єр, що треба чітко написати в касаційній скарзі, а яка є актуальна судова практика Верховного суду з цього питання. А чим відрізняється рішення, яке прийнято від тої судової практики, яка є актуальна? А чи є навести приклади рішень Верховного суду, які суперечать один одному, тобто що є неоднозначна судова практика? Тому вивчення судової практики деколи займає більше часу, ніж вивчення самих матеріалів справи і аналізу справи. Тут можна користуватися рівноманітними системами правоводними, які на даний час є вже досить поширені. Ну, ми користуємося системою LegalZACO вже багато-багато років, і вони постійно удосконалюються. І таку актуальну судову практику можна по Лізі знайти. Є і інші так само непогані правові системи. Єдине, що я ними не користуюся і не можу сказати точно, як вони там добре працюють. Але скажу просто про те, що в реєстрі судових рішень шукати набагато важче. В системах вони все-таки краще згруповані і їх легше знайти.
реєстрі судових рішень просто буває так, що або реєстр не працює, або через високу завантаженість, або дуже багато видає, наприклад, запитів по якомусь, дуже багато видає результатів по якомусь запиту. Ну, тут так само треба вміти ще й шукати, але тут і недоліки в реєстрі судових рішень є, звичайно. Якщо ви можете ще й знайти якусь практику, звичайно, європейського суду, це було б так само дуже, дуже добре. Останнім часом практиці європейського суду приділяють дуже багато уваги. І ми стикаємося з тим, що, що суд навіть в деяких таких суперечливих рішеннях, то якщо навести якісь, знайти приклади прав з Європейського суду, де є якісь висновки, то це може бути якраз переломним моментом, щоб виграти справу. Принцип «суд знає закон» Юра Нові Курія. Він, звичайно, застосовується. І ви, напевно, чи в статтях бачили і чули про те, що цей принцип – це є один із основних принципів, і суд не може відмовляти, наприклад, в задоволенні якихось вимог, якщо вони є законні, але ви не послалися на закон. Звичайно, що можна і не посилатися там безпосередньо на норми закону. Але якщо ви хочете, щоб ці документи були складені правильно, грамотно, щоб у цих документах можна було сказати, що їх відбував хороший спеціаліст, от, і вони обґрунтовані, то треба посилатися на норми закону. Я одного разу отримала була позовну заяву, яка складалася буквально з двох абзаців, де були зазначені, ну, сторони, звичайно, позовна заява, і там майже дослівно, що таке-то товариство має укладений договір постачання з такою-то аптекою, впродовж скільки-то місяців відбулося там скільки-то партій постачання ліків, а заборгованість в даний час складає скільки-то ліків. Це резолютивна, а прошу стягнути заборгованість в розмірі такому. Позовна заява, тобто вона, звичайно, вона не обґрунтована ніякими нормами права. Та в додатку є договір і є на 40 сторінок різних накладних і розрахунку боргу. Вірніше, там навіть не було розрахунку, просто накладні і роздруковки з рахунку, які підтверджують надходження коштів. От. І, тобто розрахунок... Фактично, теж треба самому робити, тому що розрахунки, як такого, не було. Тільки документи, які підтверджують, от, власне, то, що були поставки і були оплати. Тобто, звідки ця сума взялася, треба сидіти реально рахувати. Ну і, звичайно, що суд знає закон, суд застосовує той закон, звичайно, що вміє рахувати. Дуже часто... Дуже добре, що я, наприклад, з математикою дружу, а є випадки, коли в справі наскільки багато математичних є і розрахунків, і обрахунків, що дуже тяжко справитися з розумінням того, яка ж сума все-таки обґрунтована, а яка не обґрунтована. Тому підготовка сторони до того, щоб подати правильні розрахунки, зрозумілі розрахунки, дуже часто ставиться в вину, наприклад, банкам. Банки дають, наприклад, розрахунок боргу з одною такою веретою великою, де мікроскопічним шрифтом щось написано, якісь обрахунки не зрозуміли. І свого часу були такі звинувачення в сторону суду, що чому суд призначає якусь там економічну експертизу, якщо суд може сам розібратися з цими розрахунками. Тобто в багатьох випадках суд не може розібратися з цими розрахунками. От, і, власне, розрахунки, з яких випливають загальна сума боргу, наприклад, це є дуже важлива складова. Тому що вона має бути така, тобто розрахунки, бажано, якщо ви самі складаєте, то вони мають бути дуже чіткі і зрозумілі. Зрозумілі періоди, зрозумілі формули, по яких йдуть ці розрахунки, зрозумілі... наприклад, там облікові ставки там, і так далі. Тобто можна користуватися калькуляторами, які знову ж таки є і в загальному доступі, і в візі є відповідні калькулятори.
калькулятори, можна ними користуватися, але розрахунки мають бути зрозумілі. Зрозумілі, з які періоди, які суми і яка загалом становить заборгованість. Які є наслідки того, що якщо не дотримуються вимоги стосовно складення процесуальних документів? Тобто, чим нам це грозить? Так? Буває, тобто, формальні, недотримання формальних вимог завжди тягне за собою або залишення без руху, або залишення без розгляду. Тобто, тут без варіантів, якщо позовна заява, наприклад, не відповідає тим вимогам, які ставляться до позовної заяви по процесуальному закону, це означає, що вона або буде залишена без руху, або взагалі буде залишена без розгляду. Відмова у відкритті провадження це, ну, тобто це вже коли порушено не формальні вимоги стосовно заяви, а порушено якісь істотні такі вимоги. Тобто, наприклад, якщо подано в не той суд, якщо подано, наприклад, особу, яка не має права звертатися в цей суд, наприклад, господарський суд, фізична особа не має права звертатися з звичайним позовом, тоді суд відмовляє її позови. А також наслідки, я би до таких наслідків віднесла ще репутаційні і організаційні. Тобто репутаційні які? Це все ж таки, тобто рівень підготовки документів, це показує те, наскільки хорошим спеціалістом є той, хто готує цей документ. Так? І завжди, наприклад, перед клієнтом є незручно і ти втрачаєш в очах клієнта, якщо заяву, яку ти готував, суд, наприклад, залишив без руху, вказав на недоліки, що, наприклад, так чогось немає і так далі. От. Тобто це безпосередньо впливає на репутацію. На репутацію того, хто готував цей документ. Організаційні це може бути дуже часто. Ми плануємо, тобто в який день, як подавати, наприклад, ту чи іншу заяву. І бувають такі випадки, що заяви подаються там дуже обмежені строки. І дуже важливо, наприклад, подати саме в цей період, наприклад, цю заяву, чи щоб не пропустити, наприклад, якийсь строк. Якщо подається заява, яка залишається без розгляду, наприклад, через недоліки в цій заяві, то це може зірвати весь процес і тактику, та, яка була обрана і, наприклад, напрацьована раніше. І може призвести до порушення тих строків, які вже є десь встановлені і які вже пройшли. Та. Тому підготовка процесуальних документів це є одне і просто із найважливіших занять для судовиків. Я називаю так юристів, які займаються власне веденням справ в суді. Дуже важливо для них знати процес. Тобто, ну, звичайно, що не на пам'ять знати процес, але треба розуміти, які є права в кожного, щоб вміти в процесі вчасно зорієнтуватися. Наприклад, якщо сторона, тобто цих прикладів можна наводити дуже багато, але процес потрібно знати в деталях стосовно того, які документи подаються, як подаються, стосовно того, які є права в судовому засіданні. Наприклад, інша сторона подає доказ, в суді суд приймає цей доказ, а треба знати свої права, що ви можете заперечити, що ви можете взяти час на ознайомлення з цим доказом, що ви можете просити взагалі зробити велику перерву на те, щоб ознайомитися з цим доказом. Тобто, не знаючи таких базових моментів по процесу, дуже важко вести справу в суді. І складання процесуальних документів, оце написання процесуальних документів, воно складає левову частку роботи. Тобто, всі, хто стикаються, хто ведуть справу в суді, це є фактично основна частина роботи. Вивчення матеріалів, вивчення судової практики і складання оцих процесуальних документів. Ще хотіла поширені помилки. Поширені помилки. Що буває?
От, власне, недотримання формальних вимог. Це то, що призводить до залишення заяви без руху або без розгляду. Формальні вимоги мають бути дотримані. Тобто навіть така формальність, здавалося б, написати, там, наприклад, в позовній заяві про те, що, що цією особою не подавалися інші позови і не розглядаються інші справи, бо таким же ж позовом, з тих же ж справ буде вже шукати. Це здавалося б формальність, але це буде помилка. Також дуже часто складають документи, які не передбачені процесуальними законами. Що я маю на увазі? Найчастіше це, власне, така собі заява про уточнення позовних вимог. Тобто навіть і, там, досвідчені і юристи подають таку заяву про уточнення позовних вимог. Такої заяви не передбачено законодавством в принципі. До початку розгляду справи по суті сторона може змінити підстави позову, може змінити предмет позову, може збільшити або зменшити позовні вимоги. Все. Інших варіантів нема. Що означає уточнення? Тобто я розумію, що це коли зробили, наприклад, помилку про те, що ну, так, як я наводила приклад, що, наприклад, в резолютивній частині не вказали точно, що хочуть. Або десь в резолютивній частині якусь неправильну, якусь помилку зробили. І це оформляють такою заяву про уточнення позовних вимог. Ну, це неправильно, суд таку заяву де розглядає. І треба розуміти, тобто, коли готується будь-яка заява, якщо це заява по суті, а заява відповідно, якщо це заява по суті, то це є передбачено чітко вимоги, які ставляться законом до таких заяв. Якщо це заява якась інша з процесуальних питань, то знову ж таки треба розуміти, що то, що, про що ви просите суд, має бути передбачено процесуальним законом. Тобто має бути окреме положення в процесуальному законі, де написано, що суд може таке-то зробити. Якщо цього в окремо в процесуальному законі не написано, відповідно, не можна просити суд, щоб він зробив те, що процесом не передбачено. От процесом не передбачено такого уточнення позовних вимог. Тому що можна тоді змінювати предмет позову, якщо змінюється саме формулювання позовних вимог. Це називається зміна предмету позову. Або якщо змінюється підстава позову, тобто ви посилаєтесь на інші норми права, або на якісь інші обставини, то тоді це є зміна підстав позову. Просто це дуже часто зустрічається, ця заява про уточнення позовних вимог, і вона така, що її і до розгляду не приймуть, і потім, що з нею робити, вона в такому незрозумілому підвішеному стані, тому що до розгляду її не приймуть. Наприклад, також були випадки, коли сторона подавала заяву і просить заборонити здійснювати запис. Це так само гостки процесуальними законами передбачено, що здійснюється запис всіх судових засідань. От, а сторона просить не здійснювати запис. Ну, знову ж таки, це і не передбачено процесуальним законом, і не може суд такого зробити. Тобто, якщо за судове засідання відкрите, хіба що приймається рішення про проведення закритого судового засідання. Просто про заборону здійснення запису, тому що я, наприклад, стараюся говорити на запис або що не можу такого бути. Або, наприклад, оскарження дій судді за межами оскарження, тобто судового рішення. Наприклад, якщо суд прийняв рішення, а ви замість того, щоб писати апеляційну скаргу на рішення, пишете до адміністративного суду позов на скаргу на дії судді. Тобто це є така неправильна абсолютно процесуальна діяльність. І деколи в мережі можна бачити приклади таких заяв, і вони викликають просто підходи, сміх і все. Деколи буває так, що сторони посилаються на нечинні акти законодавства. Ну, це знову ж таки я. Для усіх, хто обрав юриспруденцію як свою професію, це
правило щодня дивитися на нові акти і завжди перевіряти актуальність актів. Тому що зміни, особливо останнім часом, вносяться наскільки швидко і наскільки за ними дуже важко фізично за ними прослідкувати, що потрібно постійно перевіряти актуальність актів. Тому немає нічого, ні постидного, бо коли будь-коли здивуванням, наприклад, коли клієнту ви говорите про те, що потрібен час на вивчення законодавства, то клієнт може думати, а чи ж ти в інституті не вчився, а тепер ти вчився законодавство. То насправді вивчення законодавства – це постійна робота над собою, над самовдосконаленням, і це є, до цього треба бути просто готовим. Воно, до речі, дуже виснажує, тому що деколи буває так, що в певній ситуації я, наприклад, знаю, що там є така норма, там пише тату, це, і виходжу з того, що там оце воно пише, а коли відкриваю закон, а там вже були зміни, і вже воно так зовсім не пише. Тому треба завжди себе перевіряти. Тобто навіть на етапі, коли пишеться заява, а коли подається заява, деколи може бути розбіжність в часі, то знову ж таки перевірити ту норму, на яку посилаєтесь. Невірно засвідчені додатки. В цивільних судах до цього ставляться більш-менш поблажливо. А в господарській юрисдикції це дає можливість додатково стороні провести засвідчення цих документів. Так, те, що документ не підписано або підписано неуповноваженою особою, я про це вже говорила, буває так, що всі документи підготували, особливо дуже часто буває, коли здають документи через канцелярію суду. Документи підготували, в канцелярію віддали, а потім побачили, що він не підписаний. Тобто якісь документи підписує, наприклад, сам адвокат, який подає. Таке досить часто буває. Так воно є на практиці. Просто забувають через неуважність, забувають підписувати. Підпис неуповноваженої особи, це знову ж таки може бути так, що наприклад, зазначено прізвище позивача, а підписав адвокат. От. Або, наприклад, зазначено там директор ТОВ, а підписав, а далі стоїть прізвище адвоката, який підписує. Тобто це такі звичайні випадки, вони через неуважність, але вони так само бувають. І невірна адресація. Що я тут мала на увазі? Це більше стосується подання документів, відправки цих процесуальних документів. І це те, що я зауважую просто зі студентами в останній час. Через те, що поштою, звичайною там Укрпоштою і надсиланням листів фактично не користуються, і коли приходиться а вся офіційна документація до суду має надсилатися через пошту. І іншим сторонам так само мають надсилатися документи через пошту. Причому з особливими правилами, це має бути опис вкладення, і студенти не знають, як правильно заадресувати лист, як оформити цей опис, і навіть куди на пошті це подавати, як це оформляти. Тому на це треба звернути увагу, тобто є такі випадки, що просто неправильна адресація, поміняли місцями відправника одержувача, і, наприклад, позов не пішов до суду, а вернувся назад в офіс. Тобто це так само буває таке. І тут треба дуже уважно звертати увагу на те, коли ми відправляємо документи іншій стороні, наприклад, або суд, тобто тут оформлення цієї документації.
Тому що це фактично, якщо направити не на ту адресу іншій стороні, інша сторона це може використати, ну, проти вас же це може використати. Так, як можна подавати документи до суду? На даний час є декілька можливостей, там декілька опцій, так? То, що говорять наручно, це через канцелярію суду, або можна надсилати поштовим зв'язком, або в електронному вигляді через ЄСІ. Через канцелярію суду. Я на цьому трошки зупинюся, тому що до канцелярії суду можна подавати документи, треба мати при собі, треба мати посвідчення особи і посвідчення і підтвердження своїх повноважень. Тому що, наприклад, якщо ви просто так прийдете до канцелярії суду, скажете, я хочу подати позовну заяву, вас обов'язково запитають і довіреність, щоб була тобі вправі, що це, власне, ви подаєте і ви маєте право подавати, і посвідчення особи, що це саме ви, тобто підтвердження, які потрібно мати. В канцелярії суду відразу, тобто відразу перераховують всі додатки, всі акуші, все перераховують. Позитив в цьому є той, що ви можете дуже швидко здати документи. Тобто, умовно кажучи, якщо ми говоримо, що в межах міста прийти в канцелярію, здати документи, і ви вже будете мати, наприклад, на наступний день чи через день, ви будете мати результат, будете розуміти, прийнята та заява чи не прийнята, що з нею відбувається. Якщо відправляти через пошту, то знову ж таки треба цих документів про підтвердження особи не потрібно, і пошта може бути цікава тоді, коли десь є дуже обмежені строки по поданню, і деколи скивувають, наприклад, що через канцелярію суду ми не встигаємо подавати, бо канцелярія працює до 16:30, а пошта все-таки працює до 19-ї години. І, наприклад, можна подати через пошту цей документ, і він буде вважатися таким, що поданий в той день, коли його занесли на пошту. Але знову ж таки треба завжди дуже контролювати на пошті поштові відправлення. Деколи навіть може бути таке, що самі працівники пошти не помиляють такі адреси, які вводять, або забувають видати чек, а він вам потрібен для того, щоб мати підтвердження того, що ви відправили пошту. В електронному вигляді також можна направляти документи до суду. На даний час ця система. Єдина система інформаційно-технічного забезпечення суду, вона працює в, скажімо так, не повному функціоналі. Але документи, в принципі, можна подавати, і для цього єдине, що потрібно, треба мати електронний цифровий підпис. Ми не використовуємо майже для подання, наприклад, позовних заяв, також зараз поясню чому. Але для подання якихось простих заяв, чи заяв про відкладення, чи заяв про проведення відеоконференції, або заяв, наприклад, ще якихось інших, то простіше ті, які не займають багато місця, тобто, як казав, там є обмеження певні. То ми користуємося тим, що подаємо заяви через просто надсилаючи на електронну пошту цього суду, але треба мати електронний цифровий підпис. Тобто той, хто підписує, має скріпити цей документ електронним цифровим ключем. Відповідно, в канцелярії, тут же в канцелярії суду, коли до них надходить заява, вони перевіряють, чи вона підписана цифровим ключем. Якщо цифровим ключем не підписана, то ця інформація в справу не попаде. Бо буде незрозуміло, від кого воно надійшло, і нема підтвердження того, що це, власне, підписала та людина, яка там зазначена. Чому не подаємо, наприклад, позовні заяви через цю електронну систему? Це тому, що в випадку, якщо ви подали позовну заяву, або апеляційну скаргу, або касаційну скаргу, подали в електронному вигляді, це означає, що ця справа буде існувати тільки в електронному вигляді. І вже будь-які інші документи в паперовому вигляді подавати не можна. Тобто це всі додатки, будь-які там докази, це все має бути там просканувано. І все буде існувати тільки в електронному вигляді. Тобто ця справа буде тільки в електронному вигляді. Наразі це майже все, що я б вам хотіла сказати. З порад, що дуже важливо, не треба покладатися на те, що в судовому засіданні
можна гарно виступити і в чомусь там переконати суд. Дуже важливо, і більш важливо є те, що написано про ВИП в процесуальному документі. Тому що є суд першої інстанції, другої інстанції, третьої інстанції. І єдине, тобто те, що залишається в справі, залишається в справі. Відповідно, якщо ви якийсь довід чи аргумент напишете, і він буде у письмовому вигляді в справі збережеться, то відповідно це буде зафіксовано вже в справі, і цього неможливо буде виконати. Це те, що говорите в судовому засіданні, навіть якщо, тобто, звичайно, що ведеться там звукозапис, але потім цей звукозапис його ж ніхто не прослуховує, хіба що є особливі ситуації. Так, то цей звукозапис, це просто як такий запасний варіант, що можна було відслідкувати, що говориться і робиться в судовому засіданні. Тому треба писати гарно, обґрунтовано, так, щоб по тих документах процесуальних можна було сказати, що це хороший фахівець є ПО. Це насправді. Дуже дякую вам, пані Оксано. Ми впевнені, що ці знання стануть в нагоді. Це було дуже цікаво і інформативно. Сподіваємося на подальшу співпрацю з вами. Може, якщо в когось ще є якісь питання, він їх оголосить. А якщо немає, то вже будемо завершувати. Добре. Можете задавати питання так або в чат, якщо когось щось цікавить. Тут є питання. Виникло питання відносно підпису процесуальних документів. Зустрічала таку позицію адвокатів, пораду, що, до прикладу, подана заява має бути підписана саме позивачем, а не договірним представником адвокатом, незважаючи на те, що у документі викладені та підтверджені всі підстави для представництва. Цікава ваша думка з цього приводу? Це від Дарії Корш. Насправді немає різниці, хто буде підписувати. Може бути підписано і повноважним представником, і самим позивачем. Різниця є просто в тому, що тоді для представника в довіреності має бути дуже чітко вказано, що він має право підписувати і подавати позовну заяву. Тобто, є такі випадки, що, наприклад, якщо в довіреності не вказано власне такі слова підписувати і подавати позовну заяву, може бути використано судом і про те, що такого повноваження представника немає. Просто треба на це звертати увагу. Але навіть якщо позивач сам підписує позовну заяву, то я все одно рекомендую не писати я, тобто від імені особи позивача, а писати все-таки в третій особі однини, тобто навіть якщо позивач потім сам підписує цю заяву. Так, ще є питання від Віталія Бабака. Можете детальніше розповісти про надсилання документів поштою, оскільки на практиці сам з цим плутаюся. Ще хочу запитати, чи у господарському судочинстві потрібно надсилати стороні рекомендованим листом чи рекомендованим з описаним вкладенням, з описом вкладення? Так, це можемо провести окремий семінар про надсилання документів поштою. Звичайно, що ви всі звикли користуватися, наприклад, там новою поштою, та вам знайомі вже всі на, тобто там значно простіше можна нею користуватися. Укрпошта вона модернізується, але не так швидко, так як нам хотілося. На даний час, які є вимоги про надсилання документів? Всі документи, які надсилаються, треба надсилати з описом вкладення. Рекомендованим листом з описом вкладення. Що це означає опис вкладення? Тобто є або такі бланки, які можна взяти на пошті, які так і називаються опис, де ви зазначаєте, які саме документи є в конверті. Наприклад, позовна заява, там одна штука, додатки, там скільки на скількох там аркушах, скільки до штуки. Тобто, і по ідеї працівник пошти, перед тим, тобто ви працівникові пошти, даєте цей опис
документи ви не запаковуєте в конверт, а працівник пошти має перевірити і звірити, чи саме ті документи, які вказані в описі, чи ви їх, чи він їх буде відправляти. Це пов'язано з просто було дуже багато раніше махінацій стосовно того, що, наприклад, відповідачу давали квитанцію, що відповідачу направили листа. І це був доказ того, що, мовляв, позовна заява направлена відповідачу. Насправді, в той час відповідачу направили в велику привітальну відкритку, да? І відповідач нічого не знає про те, що в нього там є суд, а дізнається тільки потім, можливо, після другої або і після третьої ухвали суду. От. То, щоб таких не було зловживань, то було запроваджено, що саме відправляти треба з описом складу. Я також з таким стикалася, але переважно цей опис складення адвокати самі роблять. Так, тобто це є звичайна табличка, тобто звичайна борцівська табличка, куди ми заносимо початковий номер, вказуємо. Дуже просто ми самі це робимо чому? Тому що в нас вже є перелік додатків, наприклад, до позовної заяви чи до якоїсь іншої заяви. Цей просто додаток переноситься в табличку, і ось готовий опис складення, на якому пошта просто проставляє свою печатку. І все. Тобто це є підтвердження того, що ці документи надійшли. А на пошті просто треба дуже-дуже детально дивитися і не поміняти, і не міняти місцями одержувача і відправника. Я сама себе перевіряю. На пошті вас зі всіх сторін видно є зразки заповнення. Просто на них ще треба ще звернути увагу, подивитися, якщо не впевнені, щоб ще раз себе перевірити. Просто бо я з цим так само бачу, у нас декілька випадків таких було, що просто поміняли місцями одержувача і відправника, і це створює проблему. Так. Так, поки що ще немає ще питань. Є одна. Яка ціна одної сторінки додатку до справи? Ну, я думаю, це питання до адвокатів. Ні, а це, напевно, про те, що я казала про те, що деякі адвокати працюють на кілька сторінках роботи за кілька сторінок. От. І, тобто це не додатків, це, власне, тобто рахують за кілька сторінок. Наприклад, якщо я написав позовну заяву на 23 сторінки, то це я дуже багато написала. Насправді, на цих 23 сторінки, наприклад, там може бути цитата з якоїсь постанови Кабінету міністрів, причому повністю цитата. От. Ну, так не можна просто робити, і це викликає нерозуміння зі сторони суддів. Я, чесно кажучи, не знаю, яка ціна такої роботи, але знаю просто, що дехто оцінює так роботу, власне, по кількості сторінок. Ще такий шрифт 15, вони дадуть 16, такий великий, щоб більше сторінок було, більше абзаців. І так заробляють нас кошти. Я не раджу так робити, тому що це, скажімо так, воно дуже погано. На репутацію впливає. Так, позивачі потім самі навіть не знають, чому в них невдала позиція в суді. Ну, а це може бути дуже часто замовлено, власне, такими діями. Воно недобре прописано, недобре складено, недобре обґрунтовано, не зібрано доказів і так далі. Це часто є причина того, що програють справу. Якщо, наприклад, адвокат подає позовну заяву, посилається на норму права, а під час розгляду справи в суді вона стає нечинною, то що тоді суд робить? Суд вирішує, що застосовувати яку норму. Зазвичай, за загальним правилом, застосовується та норма, яка діяла на час, коли виникли ці відносини, виник спис. Тобто суд дуже часто застосовує норми права, які діяли колись. Тобто якщо спір виник там з якогось давнього спору, то суд буде застосовувати якісь такі давні, може бути, застосовують, наприклад, і цивільний кодекс попередньої редакції, земельний кодекс попередньої редакції, але це якщо спір виник раніше. Угу. Буде застосовувати цю норму, яка регулювала відносини на той час, коли вони відбувалися. Угу. Дякую.
Так, я бачу, що питань вже немає. Тоді, напевно, вже будемо закінчувати. Дуже дякую вам, пані Оксана, що ви приділили нам так час. Дякую вам за корисний вебінар. Всього вам найкращого і до побачення. Дякую, пишіть гарно. Добре.